Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. Рух по вулиці Мазепи поблизу кругового перехрестя у Тернополі відновлено. О 10-й годині там обірвалася тролейбусна лінія. Як повідомив головний енергетик комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Василь Юр, одна з причин – це перегрівання електроліній. Це вулиця Мазепи. Протягом години лінію електропостачання ремонтували троє працівників. Головний енергетик комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Василь Юр розповідає про обривання електроліній. Обрив досить серйозний, він затягнув. Саме страшне, що рух транспорту затягнув тролейбусного. Нічна зміна получає завдання. Кожний має свій участок. На цьому участку всі ці з'єднання підтягуються, розтягуються, ставляться додаткові розтяжки. За неділю 4 таких серйозних обрива. Зазвичай, коли йде вже штатний режим, в неділю 1-2 обрива. Водії тролейбусів, які у цей час курсували маршрутами номер 11 та 2, не називалися і відмовилися коментувати ситуацію. Майор патрульної поліції Олеся Климчук розповідає, що через обривання електролінії утворився годинний затор на вулиці Мазепи. Нам на службовий планшет сьогодні, 13 червня, надійшло повідомлення близько 10-ї години від аноніма, що відбулося поламка, перервалася лінія, тролейбусна лінія електропередач. То ми здійснювали забезпечення безпеки дорожнього руху. Максим Ковальчук, Василь Панчук. Новини. Електролінії на вулиці Мазепи близько 40 років, каже Василь Юр. За його словами, працівники комунального підприємства «Тернопільелектротранс» щоденно перевіряють електролінії. Зовнішнє незалежне оцінювання з хімії сьогодні на Тернопільщині пройшло без порушень. Участь у ньому взяли 409 із 465 зареєстрованих учасників, каже відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Це тестування завершує сесію зовнішнього незалежного оцінювання 2019. За правильне виконання 52 завдань абітурієнти можуть набрати 80 балів. Тестування проходило у 9 та 20 школах Тернополя. 209 із 236 зареєстрованих учасників складали іспит у 20-й школі, повідомила відповідальна за пункт тестування Лариса Волинець. Там побувала наша знімальна група. Учасники ЗНО зібралися на подвір'ї школи номер 20 о 10-й годині. Це одна із них – Аліна Яцула із села Снігурів Калановецького району. Хвилююся, бо все-таки важливий екзамен. Цей предмет мені потрібен для вступу в медичний університет. Рішення щодо вступу в медичний було спонтанне, тому я вирішила готуватися вже в 11-му класі. І весь цей рік буквально вивчила весь курс хімії. Привезли донечку на іспит. І, звичайно, хвилюємося, так як всі батьки. О 10:10 учасники ЗНО заходять до пункту тестування. Чергова Ольга Мотало перевіряє у них документи, необхідні для складання іспиту. Перевіряємо сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт, ID-карту. Треба перевірити запрошення. В запрошенні вказано місце проведення ЗНО, 20-та школа. Абітурієнти шукають себе у списках, де вказано, хто у якій із 16 аудиторій проходитиме тестування. Аліна Яцула іспит складатиме у 9-й аудиторії. Ми звіряємо номер сертифікату, також паспорт. Дивимося на зовнішність, чи відповідає паспорт. Запрошення перепустка, чи є. І звіряємо з аудиторним списком. Я прийшла із документами, повинна залишити свій паспорт і сертифікат. Я можу мати з собою воду і кілька чорних ручок. О 10:30 відповідальна за пункт тестування Лариса Волинець відкриває контейнер із документами для тестування, щоб роздати їх старшим інструкторам. Найперше, контейнер прибув до нас із Франківська, і зворотній варіант – Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти. Пакет з документами для учасників ЗНО, які складатимуть іспит у 9-й аудиторії, отримує старший інструктор Людмила Христюк.
Розпочалося тестування об 11 годині. Та 25 щойно пролунав дзвінок, який означає, що ЗНО завершилося. Тест тривав 150 хвилин. Насправді мені здається, що завдання не дуже були важкими. Ну як для кого? Хто готувався, хто ні. Ну для мене були нормальними, і задачі були такі неважкими, нормальні. На тестуванні з хімії сьогодні нам не прийшло повідомлення про загальний вид контролю, тому застосування металодетектора не здійснювалося. Лише з уповноваженою особою під час технологічної перерви ми перевіряли правильність розсадки і відмітку учасникам про сьогоднішню їхню присутність. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. Вже відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з математики, української мови та літератури, іноземних мов, фізики, історії України, біології та географії. Цього тижня, 14 червня, оприлюднили результати ЗНО з математики, фізики, української мови та літератури, повідомив Юрій Шайнюк. 60 поліцейських Тернопільщини навчалися, як діяти у випадку захоплення заручників під час виборів. За сценарієм, заручником був представник виборчої компанії, якого захопили двоє невідомих осіб. Вони вимагали автомобіль та безпечний виїзд з приміщення, розповів заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. Давайте, доповідайте. Відпрацювали моменти, які стосуються виборчого законодавства, відпрацювали тактичні елементи по загальному розвитку особового складу. Залучались такі спецпідрозділи і підрозділи, як Національна гвардія, як рота патрульної поліції особового призначення, рота Тернопіль, управління патрульної поліції ТОР. Пройшли ми разом ці всі заняття, зробили висновки, будемо відпрацьовувати подалі. Михайло Білецький розповів, такі навчання дозволяють налагодити взаємодію спецпризначенців, медиків, поліції та військових в екстремальних умовах. Шестеро матерів дітей з інвалідністю взяли участь у майстер-класі з гончарства «Зліпи своє щастя». Він відбувся у школі народних ремесел в Тернополі. Майстер Руслан Друк навчив жінок виготовляти глиняні кружки, тарілки, вази. Як це відбувалося, бачила наш кореспондент Любов Гадомська. Координатор проекту «Життя без меж» Олена Коваль розповідає, майстер-клас із гончарства проводять уперше. Його організували, аби підтримати матерів, які виховують дітей з інвалідністю. Ми створили клуб під назвою «Жіночий клуб матусь, діток з інвалідністю є поруч». І ось сьогодні вже третя зустріч, у нас така тематична, ми стараємося зустрічі робити. У нас проходить майстер-клас по гончарству під назвою «Зліпи своє щастя». Шестеро матусь сьогодні мають можливість безкоштовно його відвідати, і свого роду для нас це така як арт-терапія, можна сказати, трішечки відпочинемо від своїх щоденних справ, якоїсь такої, скажімо, корисної інформації наповнимося, щось нове дізнаємося. За гончарним колом учасниця майстер-класу Зоряна Ігнатова виготовляє глиняний стакан. У цьому їй допомагає гончар з 8-річним стажем Руслан Друк. Спробуємо зробити стаканчик, так, разом. Втілити наше задумане, так? Я допомагаю поставити руки, допомагаю пояснити, так, як працювати з глиною на гончарному колі. Минуло 10 хвилин і виріб готовий. Перший раз працювала з таким матеріалом, і він на диво такий дуже приємний в руках, і дуже таку відчуваєш зразу якусь таку релаксацію. Але ну трошки було важко, тому що я не розуміла, як яким чином добре, щоб був майстер з боку і зразу все поправляв і виправляв. Ну і як бачите, вийшов ідеальний. Ольга Приймак виготовила із глини тарілку. Щоб ми разом підняли, щоб ми її не вигинали, не мучили. Хотіла завжди попробувати, і сьогодні така можливість. Якось так приємно, як класно щось зробити самому. Наступний етап майстер-класу – розмальовування виробів за власним бажанням. У цьому жінкам допомагає керівник гуртка «Кераміка» Ольга Мельничук.
Не обов'язково бути художником. Тут можна і геометричні, можна крапочками розписувати. Це вже хто в кого яка фантазія. Хто що собі, як хоче свій виріб прикрасити. Мама от захотіла зробити просто полосочки і крапочками. Воно буде досить оригінальне, гарно, такий стаканчик. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Це всі новини на цю пору. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також наші матеріали ви можете переглянути на сайті або на Facebook-сторінці UA Тернопіль. На все добре!